Привіт, друзі! В ефірі наймузичніша програма для дітей, в якій ми щоразу тішимо вас крутими треками. І сьогодні ми продовжимо відкривати для вас неймовірний світ музики. Але спочатку давайте переглянемо минулу програму. Про цей казковий період є низка пісень та цікавих відеокліпів, які іноді дають відчуття ностальгії за цими прекрасними моментами. Але не варто сумувати, адже спогади із нашого дитинства є для того, аби веселити нас і додавати позитиву у наших буденностях. Як на мене, немає кращого часу, ніж безтурботні дні, проведені на галявині, в гонитві за метеликом або моменти усвідомлення незвіданих до цього понять. Мені навіть трішки сумно, адже в минулому випуску ми з вами говорили про новинки нашого запального літа, яке добігло до кінця. Але з кінцем літом приходить осінь разом із початком навчального року. Саме про це і будуть наші пісні сьогодні. А я нагадаю, з вами програма «Кіндерхіт» та її ведучі Святослав Мовчко і Тарас Сарновський. Давайте починати! Перші дні осені виявилися трішки неоднозначними через погоду, і вона дуже впливає на наш настрій. Адже дощ і прохолода часто наганяють нам трішки суму, але для цього я знаю круті ліки. Це хороша та весела музика, яка з перших нот підніме вам настрій. А разом із нами ви завжди можете поповнити свій плейлист такими піснями. Мені завжди подобався перший день осені, коли він припадав на будній день разом із першою лінійкою в школі. Це круто зустрітися зі своїми однокласниками, поділитися цікавими історіями, дізнатися про пригоди інших і повеселитись з друзями. Думаю, ви також любите цей момент. Якщо хочете зробити його особливим, раджу поділитися з друзями музичними новинками, які ми для вас підготували. Треба йти завжди вперед і радіти, бо лиш так ми будемо щасливі. Ну що ж, нам пора відкривати для вас те, що ми так старанно готували, а саме наш топ-5 крутих треків про школу. Як завжди, ми почнемо із п'ятої позиції нашого рейтингу. Тут ми зустрінемо двох сестер Цекіт, Соломію та Юлю. Їхня пісня змушує зануритись у позитивні емоції, а також круто мотивує до сумлінного навчання. Не вірите? Тоді перегляньте собі. Не хочу я уроки вчити, не хочу я школу ходити, не хочу я книжки читати, люблю я дуже танцювати. Сестричко, ти мене почуй, люблю пісні, я й танці теж, але навчатись тебе хочеш. Ей, сестричко, скаменись, за уроки ти берись, якщо будеш добре вчитись, можеш гарно веселитись. Хто сумлінно й добре вчиться, то нічого не боїться, з тим цікаво справи мати, веселитись і гуляти. Хто сумлінно й добре вчиться, то нічого не боїться, з тим цікаво справи мати, веселитись і гуляти. Ми дякуємо дівчатам за такий запальний трек і рухаємося далі. І на четвертій позиції нас чекає пісня Марічки Сидорчук. Дівчина впевнена, що крім постійного навчання та інших хобі, треба вірити у свої сили та знати, що вам усе під силу. Адже без віри в себе буває дуже важко. Тому давайте переглянемо кліп на пісню «Я можу все». Усміхайся, знову йди, ти переплив до своєї мрії.
ось ми з Роми вже дійшли до третьої позиції нашого топу. І зовсім скоро дізнаємося, хто ж став володарем бронзи нашого рейтингу. У школі важливо бути собою і не загубити свій потенціал серед інших. Адже лише так ми зможемо стати тим, ким ми хочемо. Саме так вважає Настя П'ятковська у своїй пісні «Будь собою». Тож давайте, переглянемо її. Ей, ти там, на своїй планеті, знову увесь день зависаєш у планшеті. Ей, ти там, селфі обробляєш, справжнього себе під масками ховаєш. Стоп, перемикай канал, ти копія або оригінал. Будь собою, будь собою, будь тим, ким ти є, слухай серце своє. Дійсно крутий, а у нас є ще дві позиції, які ми повинні відкрити. На другому місці ми зустрічаємо Марту Булу із піснею «Країна мрій». Погодьтеся, попри всі небажання іноді ходити до школи, це неймовірне місце, де ми вперше пізнаємо багато важливих речей. Чим ж не «Країна мрій»? Давайте переглянемо кліп. Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. Країні росте чарівний гай. Хай той може кожний війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка фантастичного мучовні, небо несе, наче у вісні. Ось і вершина нашого топу. Переможцем сьогодні стала Злата Когут із піснею «Школа». А чи знали ви, що ця пісня увійшла до фільму «Супершкола»? Я пропоную не гаяти часу і скоріш переглянути цей кліп. Якщо мене спитаєш, ти чи школу я люблю, то без вагань дам тобі відповідь свою. На плечі ранець одягнув, нім зошити й книжки. До школи поспішаю я щоранку залюки. Уроки, перерви, веселий друзі сміх. Наші вчителі хороші, вони нас люблять всіх. Контрольні тестування, без них не обійтись. На школі ти ще скажеш, дякую колись. Я знаю, що тебе згадаю, школу ще не раз. Там рідна вчителька. Ну ось, друзі, ми вже маємо закінчувати нашу програму. Але не засмучуйтесь, адже скоро ми знову зустрінемось з вами і вже з новими треками. А поки насолоджуйтесь першими днями осені та школи. Так, час з вами біжить неймовірно швидко. Але ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі. З вами була програма «Кіндерхіт» та її ведучі Святослав Мовчко і Тарас Терновський. Усім па-па! Thank you.
щастя.